Всім привіт! Мене звати Олександр Скороход, я науковець, ультрамарафонець та ведучий подкасту «Наука аж бігом». Якщо ви запитаєте мене, який найбільш яскравий спогад у мене лишився із мого першого ультрамарафону, а це був Чорногора Скаймарафон у 2017 році, то це були зовсім не карпатські краєвиди, навіть не церемонія нагородження, бо я тоді посів 3-те місце, а найбільш яскравим і незабутнім спогадом, в лапках звичайно, були судоми, які трапились при підйомі на Петрос вже кілометрів за 20 до фінішу. Отож, сьогодні будемо говорити про судоми. На жаль, дуже поширену проблему у багатьох ультрамарафонців. Згідно статистики, приблизно від 30 до 50% тих, хто бігають марафонські, ультрамарафонські дистанції, вони хоча б інколи стикалися з такою проблемою, як судоми. До речі, щоб перевірити цю статистику, то можете написати в коментарях під цим відео, чи траплялися судоми з вами, чи знайоме вам це неприємне відчуття. Перевіримо, наскільки статистика серед підписників відповідає статистиці загальній. У цьому відео ми докладно розглянемо, які на сьогодні існують основні наукові гіпотези, чому виникають судоми. Розглянемо, які є методи, підходи, щоб з судомами справлятись. І, звичайно, поговоримо також про засоби, підходи для запобігання виникнення судом. Скажу одразу, тут в цьому відео я також поділюсь і власним досвідом, тому що от з 2017 року, з мого першого ультрамарафону якраз, і до 2021 року судоми це була дуже велика проблема для мене, тобто практично 5 років і щораз ситуація ставала гіршою, але, як не дивно, з 2021 року мені вдалося нарешті цю проблему вирішити, і от зараз, скільки не бігаю, то судом не виникає. Ми розглянемо на моєму прикладі, що ж можна зробити і яким чином можна підійти до цього питання, щоб його зрештою вирішити. Чарівних пігулок не обіцяю, але якщо слідувати дійсно науковому підходу, то судом цілком можна впоратися, як в принципі показує і в тому числі мій приклад. Побігли! Отож, судоми. Що таке судоми? Це, власне, мимовільні скорочення м'язів, неконтрольовані скорочення м'язів, м'язових груп, які часто виникають під час фізичної активності, можуть виникати також при патофізіологічних, скажімо так, станах. Ми сьогодні будемо зосереджені якраз на судомах, які виникають під час фізичної активності. Для того, щоб трошки звузити коло тих питань, причин, гіпотез, чому судоми виникають, і підходів, як з ними боротись. Якщо буде цікава більш ширша картина, то задавайте питання під цим відео. Може зробимо якесь доповнення, або, можливо, підготую матеріал в тому вигляді, щоб про це більш докладно розповісти. Якщо говорити про судоми, пов'язані з фізичною активністю, то, власне, як я казав на початку відео, згідно статистики, дуже багато атлетів у видах спорту на витривалість, особливо це стосується дистанцій від марафонської і далі, в тому числі там і триатлети, айронмени, навіть напівайронмени, вони якраз потерпають від цих судом, і статистика досить різна для різних рейсів, тому що залежно від місця старту, кліматичних умов, рівня підготовки спортсменів, які беруть участь в змаганнях, звичайно, навіть статистика дійсно буде варіювати. Але приблизно це від 20% і навіть там до 50-60% атлетів, вони якийсь час, не щоразу можливо, але все ж таки судоми відчувають. Сила, тривалість, больові відчуття від судом вони можуть досить суттєво варіювати. І від, скажімо так, незначних таких судом, які там схопили вас на кілька секунд, півхвилинки, можуть до таких дуже важких, значних судом, які фактично не дають вам продовжувати гонку, продовжувати змагання. Тому діапазон досить широкий. Проблема із судомами також в тому, що якщо вони трапились у вас вже один раз, то шанси на те, що вони відбудуться повторно, досить великі. Чому це так? Про це також сьогодні поговоримо. Цікаво, що з підходами для лікування судом пов'язано чимало міфів. Ми сьогодні найбільш поширені
розглянемо, спробуємо демістифікувати підходи для боротьби з цим дуже неприємним явищем. Якщо говорити про судоми, асоційовані саме із фізичною активністю, то значна частина випадків цих судом вона трапляється безпосередньо під час самих заходів, чи це там марафон, скажімо, чи ультрамарафон, змагання з Ironman, але бувають випадки, і це теж досить великий відсоток, коли судоми можуть трапитися через кілька годин після самого івенту. От коли ви вже фінішували, поїли, попили, лягли, щоб розслабитись, можуть трапитись судоми. До речі, цікаво, зі свого досвіду скажу, що мій перший випадок виникнення судом, він був не під час бігу, були якраз дуже спекотні умови, і я здавав іспит з карате у літньому таборі, і цей іспит він тривав приблизно з 5:30 ранку десь до 1:30 дня. Тобто дуже багато годин, порядка 7 годин ми знаходились на відкритому повітрі, на сонці, постійний рух, якісь вправи, далі спаринги, відтискання, вистрибування, качання пресу і так далі. Тобто, така от значне фізичне навантаження і довготривале. Під час самого навантаження ніяких особливих проблем не було. Так, було спекотно, але я навіть не пив води. Я в той час також практикував такий мінімалістичний підхід, скажімо, до води. Тобто, якщо я можу без води, то, відповідно, воду не п'ю. І закінчився іспит, відповідно, вже попив води, поїв. Навіть ми сходили в столову, пообідали з тими, хто здавав так довго цей іспит, на якісь високі пояси вже. І потім повернулись в наш номер ми з хлопцями, щоб просто лягти, розслабитись. І от я пам'ятаю, просто лягаю на ліжко і зводить ноги дуже страшна судома, от якраз з кравецького м'язу, це найдовший м'яз. І, звичайно, не про яке розслаблення, про просто полежати, відпочити вже не йшла мова. Вже я пробував якось цей м'яз розминати, розтягувати. Ось тому що біль був надзвичайно сильний, і м'яз, судома була теж дуже сильна. І вона виникла якраз після самого заходу. Тоді якраз у мене і був оцей випадок, коли судоми трапляються не під час безпосередньо змагань, а після. Тому що до 8 годин після змагань може бути таке, що трапляться судоми. Якщо, відповідно, є певні порушення в організмі. Якщо брати історію вивчення судом, то ось перші такі науково задокументовані дані про судоми, вони з'являються на початку ХХ століття, на початку 900-х років в Сполучених Штатах Америки, в Філадельфії було задокументовано, що за спекотних умов 2 чоловіків було госпіталізовано, які ось потерпали від значних судом. Відповідно, і найперші якісь такі дослідження, пов'язані з судомами, вони, як не дивно, стосувались людей, які так чи інакше відчували на собі вплив такої підвищеної температури. Зокрема, досліджували працівників шахт глибоких, де і висока вологість, висока температура, у яких судоми трапляються часто. І навіть так і виникла така теорія, яка постулювала підвищену температуру як основну причину виникнення судом. Але досить швидко ця теорія вона була модифікована, вдосконалена, тому що стало очевидно, що не тільки підвищена температура може спричиняти судоми. І за нормальної температури, комфортної кімнатної температури можуть відбуватися судоми. І більш того, навіть у холодних умовах також судоми можуть відбувати. Коли вчені стали розбиратись, яка ж перша причина, власне, судом, чому при підвищеній температурі вони можуть виникати, то й з'явилась одна із найпоширеніших гіпотез, інколи її називають теорією. Це гіпотеза порушення водно-сольового балансу. І ця гіпотеза надзвичайно довгий час була найбільш популярною у, скажімо так, спортивних колах. І, власне, із судомами також боролися, виходячи із того, що говорить ця гіпотеза. Її постулати досить прості. Тобто, якщо ми під час
якоїсь фізичної активності, особливо тривалої фізичної активності, особливо за спекотних умов. Якщо ми втрачаємо багато води, а разом з водою ми втрачаємо електроліти, відповідно порушується механізм скорочення наших м'язів, і вони можуть скорочуватись неконтрольовано, асинхронно, відповідно викликаючи ось ці судоми. І як підтвердження цієї гіпотези, то, власне, були і спостереження на певних групах спортсменів, які виступали, скажімо, в спекотних умовах. Там була частота частіша появи судом, і в звичайних умовах там вона була менша. Були також такі спостереження з інтервенціями, де спортсменам одним давали якісь сольові таблетки чи препарати, що містять хлорид, магній. Ось і вони або у них судоми швидше проходили, або менший відсоток із них ці судоми відчував. Тобто певна статистична база, яка підтверджує цю гіпотезу, справді існує. Однак треба сказати, що є низка моментів, які ця гіпотеза не може пояснити. Зокрема, якщо ми говоримо про дегідратацію, втрату солей, то чому судоми не виникають в м'язах усього тіла? Чому вони виникають тільки в дуже певних ділянках, певних групах м'язів? Ця теорія не може пояснити. Також не у всіх, зовсім не у всіх спортсменів, які вживають достатньо електролітів, або які навіть можуть пити магній під час змагань, магній чи ізотоніки, не у всіх атлетів судоми при цьому припиняються. Тобто є такі, у кого досить значний відсоток атлетів, у яких судоми все одно продовжують. Цього, на жаль, ця гіпотеза пояснити не може. На власному прикладі можу сказати, що, наприклад, вживання того ж самого магнію, якщо воно допомагало мені на початку бігової ультрамарафонської кар'єри, коли достатньо було прийняти один шот з магнієм, і судоми проходили, і до кінця забігу не виникали. Потім треба було вже 2 шоти, ну і так далі. Тобто питання не вирішувалось. Далі прийом сольових таблеток, так само це послаблювало симптоми, але тим не менш судоми все одно так чи інакше траплялись. І, звичайно, вчені, вони спостерігали оці нестиковки і шукали, які ще можуть бути рішення. Так, переходимо до другої вже гіпотези чи теорії, що стосується виникнення судом. У кінці 90-х років ХХ століття Мартін Швернус, професор Кейптаунського університету, він запропонував дещо іншу гіпотезу, яким чином можуть виникати судоми. І ця гіпотеза, вона отримала назву гіпотеза порушеного нейром'язового контролю. Одним із співавторів цієї гіпотези був Тім Ноакс, якого, мабуть, багато хто з вас знає по теорії центрального регулятора втоми. І, власне, ця теорія і досі є однією із домінуючих в поясненні механізмів втоми. Так от, яким же чином Швернеру співавтори, яким же чином вони пояснюють механізм виникнення судому? Справа в тому, що наш м'яз, він не скорочується сам по собі. Для того, щоб відбулося скорочення м'язів, нам потрібні сигнали від нервової системи. Ці сигнали надходять від моторної кори, спускаються до так званих мотонейронів, які безпосередньо контактують із м'язами і регулюючи таким чином ступінь їхнього скорочення, частоту, силу і так далі. Але в той же час, для того, щоб ця система була більш гнучкою, система скорочення м'язів, є ще нервові закінчення не тільки в самому м'язі, а й в сухожиллях, тобто тих сполучно-тканинних структурах, за допомогою яких м'яз він кріпиться до кісток. І відповідно, коли м'яз досягає певної частоти скорочень чи певної інтенсивності, ці нейрони в сухожиллях, вони приймають цю інформацію і посилають сигнал, який навпаки пригальмовує ось ці імпульси до скорочення м'язів, щоб він занадто не виснажився. Таким чином запобігаючи фактично механічному самопошкодженню м'яза. Ось ця система, так би мовити, розслаблення м'язевого волокна, яка пов'язана із сухожиллями, отримала назву сухожильний орган Гольчі. І фактично всі наші скелетні м'язи, вони з одного боку можуть
нервовою системою стимулюватись до скорочення, а от за допомогою цього сухожильного органу Гольджі вони розслаблюють. І ось перезбудження з одного боку цих альфа-мотонейронів, і з іншого боку відсутність адекватної відповіді від комплексу Гольджі, воно призводить до того, що м'язи в певних ділянках починають неконтрольовано скорочуватись, асинхронізуються із задачами роботи, яку потрібно виконувати. На підтвердження цієї теорії, власне, є дуже простий експеримент. Якщо, наприклад, вас судомить м'яз гомілки, то просте розтягування цього сухожильного органу Гольджі, тобто активація його за допомогою, наприклад, ви тягнете носочок на себе, активація цього сухожильного органу Гольджі призводить до того, що м'яз розслаблюється і судома припиняється. Також гіпотеза, запропонована Швелнусом і колегами, вона має підтвердження на тваринних моделях, також на експериментах з електроміостимуляцією, але так само, як і у випадку гіпотези із порушенням водно-сольового балансу, вона теж не може пояснити усіх випадків появи виникнення судом. На початку 2000-х років, навіть ближче до 2007, 2008, 2009 роки, ця гіпотеза була ще узагальнена, більш доповнена, але тим не менш, навіть у своєму такому більш широкому вигляді вона пояснює значну частину випадків виникнення судом, але не дає повну відповідь про механізми, чому ж судоми таки виникають. Треба сказати, що ось ця гіпотеза Швелнера, вона дуже тісно пов'язана, власне, із механізмами втоми. Тому що, як Швелнер разом з Ноксом стверджують, що ось це порушення між регуляцією скорочення м'яза, яке відбувається через перезбудження альфа-мотонейронів і інгібування органу Гольджі, воно якраз і відбувається за умови, коли ми втомлюємось. Тобто, коли навантаження занадто велике, коли не вистачає запасу поживних речовин, енергетичний дисбаланс відбувається і так далі. І вже значно пізніше, у 2010-х роках, американський вчений Кевін Міллер, він запропонував гіпотезу мультифакторного виникнення судом. І, власне, ця гіпотеза, вона по суті об'єднує і гіпотезу водно-сольового дисбалансу, і нейром'язову гіпотезу, і інші деякі гіпотези термо. Я наведу тут картинку, велику схему, на якій можна побачити, як вони об'єднують всі причини, починаючи від того, що, наприклад, можуть бути пошкодження м'язів, і це може бути однією з причин судом. Далі температура, про що ми говорили, електроліти, дисбаланс, нейром'язовий дисбаланс і так далі, і так далі. Тобто ця гіпотеза, вона вже говорить комплекс факторів і багато ризиків, багато причин, які можуть спричиняти в кожному індивідуальному випадку виникнення судом. Але треба ще сказати, що навіть беручи до уваги ці всі причини-фактори, коли ми аналізуємо на рівні кожного окремого взятого пацієнта, то бувають випадки, коли відсутні всі ці потенційні причини, а судоми тим не менш виникають. Тобто це ще одне свідчення того, що розуміння вченими на сьогодні причин і механізмів, головне, виникнення судом, воно далеко ще не повне, тому це ще великий пласт для пошуку, для досліджень. Узагальнюючи ці 3 чи навіть 4 гіпотези, які ми розглянули: температурна, порушення водно-сольового балансу, порушення нейром'язового контролю, мультифакторна гіпотеза, то можна сказати, що є сукупність факторів, які можуть сприяти появі судому. Основні з них – це підвищена температура і вологість сюди ж, втрата великої кількості води та електролітів. Далі накопичення втоми, тобто коли навантаження значно більше, ніж ми можемо перенести. Далі пошкодження м'язів, що теж часто відбувається під час такого дуже значного навантаження. Велика тривалість самого фізичного навантаження, перевантаження. І, напевно, це, власне, є такі основні фактори. Що ж робити, якщо у вас таки виникли судоми?
які можна застосувати засоби, і які з цих засобів є найбільш науково підтверджені. Ну, найперше, найбільш, мабуть, поширений спосіб боротися із судомами – це прийом електролітів у вигляді ізотоніків чи сольових таблеток під час змагань. Скажу от на своєму досвіді, на своєму прикладі, коли я почав вживати сольові таблетки, у яких досить висока концентрація солей, вживаючи їх в більшій кількості, як рекомендує, власне, протокол, коли умови більш спекотні, в меншій кількості, коли не такі спекотні, це суттєво знизило частоту появи судом. І, в принципі, от як я казав, до 2021 року судоми траплялись регулярно, часто, але от починаючи з 2021 року, просто про судоми вдалося забути. Ну, але не тільки справа в сольових таблетках. От, тобто це один із важливих компонентів, але не повна панацея. Другий спосіб, можливо, його можна і першим насправді ставити, це пасивне, що називається м'яке розтягування. Тобто для кожного м'яза можна знайти таке положення розтягнення, коли у вас виникла судома, і зняти цю судому таким плавним повільним розтягуванням. Перевага цього методу в тому, що він швидкий, він не потребує нести з собою, скажімо, мішок цих сольових таблеток, ще якихось засобів. Але, звичайно, ви мусите зупинитись, та ви маєте витратити якийсь час, це хвилини. Все ж таки, тобто він діє досить швидко, але не миттєво. І, звичайно, судома може повторитись. Тому це не 100% гарантія після того, як ви розтягнулись, що судоми далі не буде. Швидше навпаки. Третій поширений метод, на який я покладався на початку історії з судомами, навіть на першому ультрамарафоні, це звичайні шоти, так звані з магнієм, розчин магнію в певній концентрації, дуже поширені 150 мг чи 300 навіть мг, популярні у велосипедному ком'юніті, ну і власне серед бігунів. Так от, на першому ультрамарафоні, завдяки тому, що в мене був невеличкий шот нутрікшн із магнієм, я його випив, швиденько знялась судома, і я побіг собі далі. Але проблема з цими шотами в тому, що так, вони швидко знімають судому, але часто, особливо на наступні старти, то ці судоми трапляються частіше, і тривалість дії ось цього шота, вона невелика. Тобто, скажімо, він через 2 хвилини подіяв, судома знялася, але через півгодинки знову ті ж самі судоми. І для ультрадистанцій, виходить, потрібно або дуже багато з собою мати цих ампул, якщо ви схильні до судом, або ж десь мати їх в забрості. Одним словом, це значно, дуже складно самим магнієм з судомами боротися. Тим не менш, цей засіб популярний і, можливо, як таке разове рішення, якщо ви знаєте, що у вас траплялись колись судоми і вони можуть потенційно бути, то взяти з собою шот магнію – це буде досить резонне таке рішення. Але повністю покладатись на нього я б не покладався. Все ж таки сольові таблетки більш ефективні. І з точки зору біохімії ми розуміємо, що не тільки магній бере участь, власне, у контролі передачі нервового імпульсу. Тому дуже добре, якщо він спрацював, це значить, що у вас був дійсно дефіцит магнію. Але якщо у вас раптом був дефіцит інших якихось сполук, натрій, калій, хлор, кальцій, то, вибачте, ви можете випити відро цього магнію, а ефекту, власне, не буде. І наукові дослідження, вони показують, рандомізовані, контрольовані, що магній не має такої достовірної, підтвердженої дії, що він 100% знімає судоми. Тому, як один із варіантів, дійсно можна використовувати, але пам'ятати і розуміти, що це, знову ж таки, не панацея. Потрібно більш комплексне рішення. Краще у вигляді комплексу різних солей, різних електролітів. Четвертий засіб, на який варто звернути увагу, це, власне, підтримка режиму гідратації. І підтримка режиму гідратації з врахуванням того, що ми втрачаємо не тільки воду, а ще й електроліти. Тому що якщо пити просто воду, то можна отримати протилежний ефект, тому що ми, по суті, додатковим об'ємом води ми розбавляємо і так
зменшену концентрацію солей у міжклітинній рідині, у крові. І таким чином тільки посилюємо проблеми, можна навіть отримати симптоми гіпонатріємії. Ось що дуже небезпечно, тому що може мати суттєві наслідки для здоров'я. Але в цілому своєчасне поповнення запасів води з електролітами – це один із ключових варіантів, ключових моментів, як можна і як потрібно запобігати судомам. Скажу, що от коли я заглибився власне в питання вивчення судом і як з цим боротися на практиці під час рейсів, то я зрозумів, що особливо під час спекотних стартів не варто економити на гідратації. Тому, якщо я знаю, що попереду довга ділянка між пунктами підтримки, то я набираю достатньо води, скажімо, щоб їй вистачило на весь цей відрізок. Можу взяти додаткову навіть пляшку, ось, і краще я візьму більше, і буде трошки важче, буду трошки повільніше бігти, але принаймні буду підтримувати ось цю гідратацію. На деяких рейсах, до речі, раніше в Сполучених Штатах, от Western States, хороший приклад, там на пунктах підтримки навіть проводили зважування учасників, тобто їх зважували до рейса і зважували на пунктах підтримки. Тому що рейс проходить кінець червня, дуже спекотний. Може, до речі, зробимо відео про Western States, скажіть, якщо цікаво, пишіть в коментарях. Так ось, якщо на пункті підтримки людина втрачала вже там 5-7% ваги, волонтери мали право зняти цю людину із гонки, тому що при таких втратах води і електролітів, то в більшості випадків вже людина втрачала адекватність сприйняття ситуації, контроль, відповідно, це могло позначитись не просто на перформансі та на результаті, а на стані здоров'я. Зазвичай вже ці люди вони не могли контролювати рухи нормально і так далі, тому їх, власне, знімали з рейсу. Відповідно, підтримка оцього водно-сольового балансу, гідратація – це дуже важливий спосіб боротьби чи запобігання судом. І, звісно, не можна не згадати, якщо ми говоримо про зняття судом, не можна не згадати про розсол і подібні речовини, які застосовують, ось які популярні досі у біговій спільноті і не тільки, для того, щоб судоми швиденько зняти. Як же працюють ці, власне, речовини? Виявляється, що у нашій ротовій порожнині і в глотці є так звані рецептори транзієнтного потенціалу. Ось і ці рецептори дуже чутливі до різних ось таких різких смаків на кшталт оцту, який є в розсолі. Далі, якщо ми візьмемо гірчицю, чи васабі, чи навіть перець, то теж ці рецептори дуже чутливі. І якщо у нас навіть є судоми, а ми дуже трішки візьмемо котроїсь із цих речовин, поки що теорія така, що ось ці агоністи рецепторів транзієнтного потенціалу, коли ми їх стимулюємо, то вони, по суті, пригнічують гіперзбудження альфа-мотонейронів. За рахунок цього відбувається розслаблення м'язів, які спазмують, які скорочуються, і, відповідно, судоми зникають. Тому це ще один такий поширений засіб, як з судомами боротися. Так, і давайте поговоримо, як же можна боротися з судомами неправильно, неефективно. І розвінчаємо деякі міфи, які існують навколо цього. Один із найперших таких і популярних раніше способів, про які я чув, що якщо виникають судоми, то просто треба мати з собою шпильку і, скажімо, колоти м'яз шпилькою, він розслабиться і судома зникне. З одного боку, це дійсно так, в більшості випадків, якщо ви зробите невеличкий укол напруженого м'яза, він може розслабитись, щоправда, це не обов'язково тривалий ефект, але з іншого боку, в реальних умовах рейсу, то, звичайно, постійно колоти м'яз булавкою, це процедура, по-перше, не із приємних, по-друге, яка спряжена із високими ризиками занести собі щось, тому що у вас немає часу, можливості, засобів,
щоб все це провести, всю цю операцію в стерильних умовах. І ризики, щось таке вколоти, собі, дуже високі. Тому ось цей спосіб, він з одного боку, він справді працює, і як якийсь там крайній випадок, його можна використовувати, якщо зовсім нічого немає, інших засобів. І якщо ви не маєте змоги там якось розтягнути вашу кінцівку, щоб ці судоми зняти. Але я б сказав, що тільки в крайніх випадках. Другий міф пов'язаний з тим, що судому можна зняти, якщо ми їмо банани. Так, в бананах дійсно є чимало калію, чимало магнію, але, як ми зрозуміли із попередніх частин, не тільки калієм і магнієм самим. Тобто цілий комплекс може бути факторів, чому судоми виникають. А тому самі по собі банани, так, це безперечно дуже класний, корисний продукт, але він не є засобом боротьби саме з судомами. Далі, ще серед міфів, пов'язаних з судомами, є, наприклад, такий, що треба багато пити, тоді судоми не виникнуть. На жаль, це не так. Як ми і говорили, що якщо просто багато пити воду без електролітів, навпаки, ми, по суті, зменшуємо концентрацію тих електролітів, які лишились у нас в тілі, і тільки погіршуємо ситуацію. Тому просто пиття води не вирішує проблему із судомами. Четвертий поширений міф, пов'язаний з судомами, що судоми вони виникають тільки у літніх людей. Що тут можна сказати? Дійсно, після певного віку, після, скажімо, 35-40 років, то вірогідність виникнення судом, вона статистично зростає. Але не тільки люди старшого віку схильні до судом, судоми можуть відбутись і в дуже молодому віці. П'ятий поширений міф, який розглянемо, це те, що якщо вночі виникають судоми, то це не вистачає магнію. Як ми розглядали на прикладі мультифакторної гіпотези виникнення судом, що причин насправді появи судом, і в тому числі вночі, їх може бути багато, тому не магнієм єдиним, інакше шоти з магнієм були б просто чарівним терапевтичним засобом, який би продавався за шалені гроші, і який би дійсно допомагав всім людям від судом вилікувати. І нарешті, давайте поговоримо, яким чином ми можемо, власне, запобігти тому, щоб у нас виникали судоми. Якщо говорити про запобігання виникненню судом, то тут я буду посилатись на одного олімпійця Ештона Ітона. Він в нещодавньому інтерв'ю для Human Performance Центру Стенфордського він розповідав, власне, про свій підхід. Я додам посилання на це інтерв'ю, можете почитати. Досить цікаво. Власне, з Ітоном я зустрічався на одній із конференцій, яка проходила тут в Стенфорді. Було дуже цікаво послухати. Це десятиборець, який двічі ставав олімпійським чемпіоном. Так от, як же підходили вони з тренером для вирішення проблем із судомами? Перш за все, як каже Ітан, що потрібно завести такий щоденник судом, або вести докладні записи, власне, у своєму щоденнику. Я знаю, що деякі тренери, вони досить скептично ставляться до того, щоб вести якісь там паперові щоденники. І це окей, якщо ви тренуєтесь, у вас все гаразд, і єдине, на що ви звертаєте увагу, це ті дані, які гаджети вам дають: кілометраж, час, пульс і так далі. Але якщо у вас виникають якісь проблеми, на кшталт судом, то ведення активного щоденника може бути дуже корисним. Чому? Тому що в цьому щоденнику ви зможете подивитись, наприклад, інформацію про свій сон, про рівень стресу, про харчування, особливості дієти, що ви їли, чи робили розминку, чи не робили. Що, власне, радить Ітан. Я додам картинку ось з статті, де там більше десятка цих пунктів, на що звернути увагу. Потім, відповідно, ретроспективно, аналізуючи, проходячи по списку всіх цих причин, можна буде побачити і виокремити ті фактори, які в кожній конкретній ситуації
спрацювали, або і, можливо, знайти ті, які повторюються. От у випадку Ітана він знайшов, що в нього, наприклад, була нестача солі, збільшив в раціоні кількість солі, і таким чином йому вдалося позбутися судому. Тому перше відмічаємо, робимо такий щоденничок, якщо у вас судоми виникають, і де докладно ось звертаємо увагу на всі ці пункти. Потім, якщо вони судоми повторились, робимо знову ж таки запис ще раз і шукаємо спільні причини. Далі, наступний засіб, і якщо от не брати щоденник, я б назвав його першим, це дотримання, власне, водно-сольового балансу. Звертаємо увагу на це. Не економте на набиранні води, електролітів, на тому, щоб прихопити з собою десяток тих самих сольових таблеток, якщо у вас ультрадистанція. Це допоможе вам уникнути великого цього пласту причин виникнення судом, пов'язаних із нестачею води та різних солей. Тобто, перш за все, слідкуємо за цим, прибираємо цю причину та запобігаємо їй. Наступний пункт, на що звернути увагу для профілактики, це, власне, навантаження. Тому що судоми часто трапляються, коли навантаження незвичне, не характерне, як, наприклад, ультрамарафон, тому що в тренувальних умовах, навіть якщо ви бігаєте по 30 плюс кілометрів довгі пробіжки, в темпі ультрамарафону, який ви плануєте, все одно дистанція ультрамарафону, вона значно більша. Це вже там 50, 100 чи 160 кілометрів, 100 миль. От, відповідно, ви не зможете в тренувальних умовах повністю змоделювати ось ці умови, які потрібні. Відповідно, нам треба організм, по-перше, привчити до таких навантажень, тобто мати дійсно хоча б ці довгі пробіжки, щоб це не було надмірним перевантаженням, стресом для організму. Це раз. Друге, нам потрібно також укріплювати м'язи. Є статті наукові, в яких показано, що дійсно ті бігуни, які використовують силову підготовку в своїх тренуваннях, вони значно менш стають схильні до повторних судом порівняно із тими бігунами, які цей силовий тренінг не застосовують. І от на власному прикладі теж скажу, що покращення біомеханіки, покращення силових якостей м'язів, воно суттєво допомогло у боротьбі з появою судом. Тобто, крім того, що я звернув увагу на використання сольових таблеток, застосування в тренуваннях більшої кількості силової роботи на м'язи, які часто судомили, це м'язи гомілок, стегнові, задня поверхня стегна, воно допомогло із цими судомами боротися. Ще одним засобом, який є досить корисним, як на мене, і ефективним для попередження судом, це, власне, регулярне розтягування м'язів. Тобто тренування ось цього навику, рефлексу, розслаблення нашого органу Гольджі. Раніше такому розтягуванню не приділяв багато уваги, але останні 2 роки, коли почав це регулярно застосовувати у тренуваннях, то зовсім інші відчуття, зовсім інші навантаження я можу зараз перетравлювати, що називається, і біговий кілометраж, і швидкості. Тобто силова робота плюс регулярні розтягування знімають значною мірою значну частину цих причин виникнення судому. Ще сюди можна додати також робота над технікою, над біомеханікою рухів, щоб зробити їх більш економічними і щоб м'язи працювали більш ефективно. Це теж є дослідження, які показують, що це допомагає судомам запобігти. І давайте ще поділюсь своїм кейс-стаді, як я добігався до того, що судоми зовсім пропали. От судоми, скажімо, були до чемпіонату України з трейл-ранінгу 21-го року, але на самому чемпіонаті, під час чемпіонату їх вже не було, і після цього також не було. Що ж, власне, відбулося? Справа в тому, що, звичайно, наше тіло, воно не відокремлене від психології. І ось зараз я буду вивчати зв'язок між психологічними і фізіологічними процесами, які зумовлюють втому в Стенфорді. Так ось спостереження на власному досвіді дуже цікаве. Виходячи на оці змагання,
Мені дуже важливо було на чемпіонаті показати хороший результат, і я дуже хотів їх виграти, ці змагання. І знаючи, що от є така проблема з цими судомами, я пам'ятаю, що я дуже таку жорстку собі поставив установку, що нехай там у мене будуть судоми, я не буду на них просто зважати. Я був готовий бігти навіть за оцього дуже високого больового порогу, який під час судом. Тобто така була надзвичайно жорстка установка. І відбулось ніби як певне перепрошивання, тому що під час гонки, навіть коли от виникав стан такий передсудомний, я згадував про цю установку і навпаки ще більш агресивніше там додавав швидкості, і так далі. Жодних судом не виникало. Не виникало навіть самої думки про ці судоми, бо організм розумів, що окей, буде ще більш боляче, але ми будемо бігти далі. І ось таким чином мені вдалося, можливо, якось інтуїтивно розірвати ось цей от ланцюжок, коли судоми пов'язуються із втомою. Тобто, наводячи ось цей от реальний, як то кажуть, приклад із життя, я хочу ще раз повернутися до того, що виникнення судом – це насправді дуже комплексне явище. І якщо ми говоримо про одну із концепцій, гіпотез виникнення судом, пов'язаної із втомою, то дійсно можна от так поспекулювати, тому що немає на сьогодні якихось суперточних даних, які підтверджують саме такий механізм. Але можна ось так припустити гіпотетично, що для нашого головного мозку судоми – це, по суті, спосіб уникнути якогось надмірного навантаження, яке він вважає для себе небезпечним. І, в принципі, теорія центрального регулятора втоми, запропонована Ноаксом, вона про це говорить. Потім психобіологічна модель втоми, запропонована Маркорою, вона також торкається цієї проблеми. І в багатьох випадках можна припустити, що судоми – це як спосіб відповідь організму на ось це надмірне навантаження, до якого він не готовий. Відповідно, ми знову повертаємося до адекватних тренувань підготовки, до того цільового рейсу з тим цільовим темпом, який ви хочете бігти. Ми тут повертаємось, звичайно, на уникнення інших передумов, які можуть бути пов'язані із перевантаженням. Знову ж таки, наостанок ще раз підкреслю, що так, ось ця установка психологічна, за допомогою якої, напевно, я зміг розірвати оцей ланцюжок, пов'язаний з одним із механізмів втоми, який блокував мої якісь результати, коли я втомлювався. Але він був би неможливим, якби я не дотримувався правильного режиму гідратації, використання сольових таблеток. Він був би неможливим, він би навряд чи спрацювала б ця моя установка, якби я не робив силових вправ і так далі. Тобто ми в будь-якому випадку, перш ніж пробувати якось залазити там в ці психологічні моменти, ми маємо ще подбати про цю базу, яка може значною мірою обумовлювати виникнення судом. Якщо ми оці всі фактори, першопричини, чим максимально їх, скажімо, усунули, нівелювали, то тоді вже можна якось сподіватися, що наші установки вони будуть дійсно ефективними. Якщо ж ви не вживаєте електролітів під час ультрагонки, не робили перед цим силових вправ, ви взагалі до гонки не готувались, то ви можете дуже давати собі жорсткі і чудові, класні психологічні установки, проходити тренінги, але з високою вірогідністю на 99,9% це все просто не спрацює. Тому, перш за все, дбаємо про базу, нівелюємо максимальну кількість факторів, які впливають на появу судом, і далі вже працюємо з психологією. Що ж, і давайте підведемо певні підсумки, що стосується судом і як з цим бути, як з цим боротися. Отож, на сьогодні, з точки зору науки, ми маємо щонайменше 3 таких великих ґрунтовних гіпотези, чому судоми виникають. Гіпотеза порушення водно-сольового балансу, гіпотеза порушення нейром'язового зв'язку, гіпотеза мультифакторного виникнення судом. Три таких гіпотези. Із практичної сторони.
Давайте спершу, що ж можна зробити, якщо у вас таки виникли судоми на марафоні, ультрамарафоні чи іншому якомусь рейсі, івенті. Перше, можна змінити темп бігу, погратися із каденсом, із біомеханікою самого бігу, тому що зменшивши навантаження на певні групи м'язів, ми таким чином зменшуємо втому. І згідно власне другої гіпотези, пов'язаної з нейром'язевим контролем, ми можемо таким чином допомогти м'язам, які чомусь почали перенапружуватись, допомогти їм розслабитись. Відповідно, можливо, знизивши дещо темп, ви зможете продовжити біг без додаткових якихось втручань. Другий спосіб. Якщо судоми продовжуються, вони досить сильні, вже тоді доведеться, напевно, зупинитись і спробувати розслабити м'яз чи м'язи та за допомогою певних досить м'яких розтягнень. Так, ви втратите час, але в будь-якому випадку ви б цей час втратили, якщо ви не будете нічого з судомами робити, тому що м'яз буде перенапружувати ще більше, його буде затискати ще більше, і ви просто перейдете в якийсь момент на крок, а далі не зможете і взагалі бігти і будете відчувати, звичайно, цей великий біль. Тому другий спосіб – це просто пробуємо просте розтягнення. Третій спосіб. Якщо ви маєте з собою чарівну ампулу магнію або, можливо, розсолу, інколи, до речі, розсіл можна зустріти на ультразмаганнях, особливо в Сполучених Штатах, 100 км, 100-мильної дистанції. На пунктах підтримки зазвичай розсіл, як не дивно, він є. На стартах в Європі рідше, але, я думаю, також буває. Проте, бажано перед змаганнями, звичайно, ці моменти знати, уточнювати. Можливо, магній, розсіл має ваша команда підтримка, чи вони є в запросці. Тоді, звичайно, можна цим скористатись і таким чином спробувати зняти судоми. Також, якщо немає розсолу, магнію, може підійти кориця, гірчиця, васабі, раптом щось таке трапиться вам, це також може допомогти переключити мозок із гіперактивації м'язів на активацію шляхів, які активують вже сухожильний орган Гольджі. Достеменно механізми ці ще досі невідомі, але тим не менш засоби працюють, і у переважній більшості випадків це може допомогти принаймні на якийсь час судоми зняти. Ще один момент, на який би я звернув увагу, якщо судоми почалися, і можливо навіть немає ось цих засобів швидкої реакції на судоми, можна спробувати вжити сольові таблетки, якщо такі є, або електроліти, тобто до кінця рейсу дуже прискіпливу увагу приділити гідратації і водно-сольовому балансу. Це, як мінімум, щонайменше допоможе в 20-30% випадках уже не запобігти судомам, але принаймні зробити ситуацію більш контрольованою і не поглибити цю проблему, яка є з судомом. Ось, напевно, і всі засоби, які можна використати. Що стосується всіляких булавок чи уколювання ще чимось гострим, так, булавка, вона є зазвичай у вас на номері, нею потенційно і в принципі можна скористатись в крайньому випадку, але майте на увазі, що все ж таки в умовах, особливо якщо це трейлові змагання, коли немає дотримання стерильності, дуже висока вірогідність, що ви можете тією булавкою собі більше нашкодити, занести якусь інфекцію, ніж ви дійсно знімете судому. М'які розтягування, контроль водно-сольового балансу, темпу бігу, оптимізація біомеханіки, вони все ж таки, в 90% випадків мають дати кращий результат, ніж оце уколювання булавкою, яке було свого часу таким досить популярним методом. Далі, що ж робити для того, щоб судомам запобігти? Щоб запобігти виникненню судом і проблем, пов'язаних з ними. Перш за все, давайте звернемо увагу на такий момент. Якщо судоми у вас вже траплялись навіть 1-2 рази, то з високою вірогідністю вони можуть трапитися ще раз. І тут можна згадати ось цей мій кейс, мій приклад. Швидше за все, виникнення судом, згідно цієї другої гіпотези,
воно пов'язане із механізмами втоми. І можна так гіпотетично припустити, тому що особливих підтверджень наукових в цьому немає, але можна поспекулювати, як то кажуть, що ваш мозок за навантаження, які перевищують якийсь поріг, ліміт, до якого він звик, ваш мозок починає реагувати на навантаження, включаючи цей тумблер-стоп через судоми. Не через інші механізми, а от саме через судоми. Тому, якщо судоми у вас вже виникали, то що тут варто зробити? Тут варто звернутися до досвіду професійних спортсменів. От я наводив приклад Ештона Ітана, 10-борця, дворазового олімпійського чемпіона, і його підхід із щоденником, в який заносяться дуже докладні умови та обставини, за яких судоми виникали. І потім, коли аналізується кілька таких випадків, можна легше знайти ті основні причини виникнення судом і спробувати з ними якось боротися. Якщо судоми у вас не виникали і ви не хочете, щоб вони виникали взагалі. В такому випадку, перше, ми слідкуємо за водно-сольовим балансом. Це один із ключових моментів, особливо на тривалих стартах на ультрадистанціях. Тому не економте на воді електролітах, якщо ви особливо біжите за спекотних умов. Набирайте достатньо, щоб поповнювати хоча б приблизно ті втрати, які є. Другий момент для запобігання судом, це виходячи також уже із другої гіпотези, пов'язаної з втомою, то другий важливий спосіб уникнення появи судом – це, звичайно, максимальна симуляція умов змагань в тренувальних умовах. Принаймні протягом тих 2-2,5, можливо 3 годин. Ми можемо ці умови, а мається на увазі темп, орієнтовна температура, якщо це спека, то, скажімо, спекотні умови, ми можемо харчування, гідратація, ми можемо це все змоделювати і таким чином буде потрошку адаптуватись, звикати до такого навантаження. Воно не буде таким шоком і сюрпризом під час самої гонки. Так само набір висоти, так само температура. Фактично розвиток ось цих фізіологічних адаптацій до тих змагань, до яких ви готуєтесь, що стосується швидкості, витривалості, це є одним теж із ключових моментів для того, щоб судоми у вас не виникали, як запобіжний механізм, за допомогою якого організм каже, що все, вибачай, я більше не можу. Третій момент, на який я би також звернув увагу, особливо якщо ви біжите старти зараз влітку, за спекотних умов, це теплотренінг. На каналі є окреме відео про підготовку до бігу у спекотних умовах, про акліматизацію, аклімацію. Подивіться, почитайте ще статті є на блозі, я теж додам в описі під цим відео. Там про це докладно розповідаю, тому що дійсно порушення цього механізму терморегуляції, а з ним пов'язана і гідратація, водно-сольовий обмін, і з ним пов'язана і втома. Так ось порушення цього механізму, воно може викликати судоми. І відповідно, покращивши свою адаптацію до цих теплових спекотних умов, ми можемо суттєво знизити ризики виникнення самих судом. Напевно, стосовно запобігання виникнення судом, це основні такі 3 напрямки роботи, 3 моменти, на які варто звернути увагу. І це може забезпечити відсотків на 90 гарантувати вам того, що судоми не виникнуть. Звичайно, не на 100%. Але навіть якщо у вас судоми не трапляються, я би все одно в заброску, наприклад, лишав чи 1 чи кілька ампул магнію, чи того ж розсолу, чи, можливо, трішки гірчиці, васабі. Тобто ось, щоб були якось під рукою ті засоби, які можуть швидко зняти судоми, якщо вони раптом виникнуть. Можна лишати їх у вашої команди підтримки чи в забросці. Можливо, прихопити з собою, маленький пакетик із васабі чи корицею. Це не так обтяжливо, не так складно. Це must have для тих, у кого судоми вже траплялись, але для тих, у кого не траплялись, в якомусь вигляді все одно бажано мати якусь таку допоміжну опцію на екстрений випадок. Що ж, зичу всім вам, щоб
судоми у вас не виникали, а якщо виникають, щоб все ж таки ви знайшли основні причини і змогли з ними впоратись, як це вдалося свого часу і мені. На цій оптимістичній ноті завершую це досить велике відео. Сподіваюся, що воно було інформативним, корисним. Головне, щоб було дійсно практично корисним. Якщо так, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, можливо, якісь питання не розібрали, можливо, у вас є якісь власні кейси виникнені судом, які можемо розібрати, обговорити, подумати, з чим вони можуть бути пов'язані. Так що пишіть в коментарях, я на коментарі радо відповідаю. І, звичайно, не забудьте поділитися цим відео із вашими друзями, знайомими, всім, кому це відео може бути помічним, може бути актуальним. На цьому все. Дякую за увагу. Побачимось, почуємось вже у наступних випусках подкасту. До нових зустрічей!